Вітаю вас, шановні глядачі. Мій співрозмовник, голова постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету, фінансів і податків Микола Васильович Полійчук. Пане Миколо, вітаю вас. І одразу ж традиційне для нашої розмови питання на початку. Як фінансовий стан області і насамперед, чи є якісь зрушення щодо виплати заборгованості по заробітній платі? Вітаю, пане Іван. Вітаю, шановні телеглядачі. Якраз такий період, що ми можемо підвести підсумки по 4 місяцях. Є оперативні дані станом на 1 травня і щодо виплати заробітної плати, і щодо поступлення коштів, виконання всіх бюджетів. Скажімо, ситуація практично не міняється, і вона не може змінитися, тому що я підкреслював, це не вина керівників місцевих органів, це помилка при прийнятті державного бюджету, які наперед заклали недостатньо коштів в субвенції для освіти, охорони здоров'я для окремих районів і міст області. Після того Кабмін своєю постановою збільшив заробітну плату вчителям, але не забезпечив додаткове фінансування. Тобто, які райони, міста мають перевиконання, вони з одного боку дають можливість і виплачують цих 25%, а з другого боку відправляють людей у відпустку за свій рахунок, щоб зекономити. Тобто воно трошки нелогічно. Якщо взяти стан заборгованості, знову ж таки, у нас грудень, січень, лютий не виплачено 8 мільйонів 400 тисяч. Так і залишається? 8 мільйонів 400 ще не виплачених, по даних на перше число. І березень місяць не виплачено 20 мільйонів. Тобто на станом сьогодні, на 1 травня дані, не виплачено у нас 20 мільйонів. Також у нас є ще 125 мільйонів, які потрібно заплатити за квітень місяць. Тобто місячний фонд оплати праці по бюджетних установах області, які фінансуються з місцевих бюджетів, це приблизно 640-650 мільйонів гривень, в залежності від місяця. І з цих сум, може 658 мільйонів, це не є велика сума, ще за лютий місяць не заплачено. Але це за цим стоїть окрема людина, яка ці гроші не отримала. 20 мільйонів за березень і 125 мільйонів за квітень місяць. Ці кошти ми маємо брати вже за асигнувань травня. І вплачувати? Платити, так. Є райони, які мають 100% вже, міста там Бурштин, Калуш, Коломия, вони 100% оплатили і за квітень місяць. Калушський район 100% оплатив і за всі місяці закрито. А є окремі райони у нас, Верховинський, який 2-300 не заплатив, оце для району велика сума ще за березень місяць. Коломийський, Косівський район, Рогатинський район, Тлумацький район. Тобто ці райони не вина керівників районів, а вина поганої формули, яка ці райони обрахувала, скажу так. І звичайно, що ми звертаємося до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. Ми мусимо звертатися, бо ми бачимо, що ця проблема існує. У нас іншого виходу нема. Ми не можемо взяти ці кошти просто з повітря чи придумати новий податок. Законодавство цього не передбачає. Єдиний спосіб – міські, районні, обласна рада звертається обґрунтовано, підкреслюю, обґрунтовано на цифрах з розрахунками до керівництва держави, щоб вони внесли зміни до бюджету і забезпечили фінансування для виплати заробітної плати освітян і медиків переважно. Микола Васильович, і наскільки дослуховується центральна влада до таких звернень? Як на вашу думку, дієвими вони є? Це з року в рік відбувається. Раніше вони частково мали так звану дотацію для вирівнювання отаких ситуацій, погашення заборгованості і давали. Це, як правило, було десь там червень-липень, потім в кінці року. Це традиційна ситуація для держави. Вона неправильна, бо воно, знаєте, для Києва може добре. Бо вони неугодних карають, і тоді, така область має заборгованість по зарплаті, зразу звільнили там голову адміністрації чи якихось там відповідальних осіб, хоча не від нього це залежить. Але вони так тримають в руках. Неугодний
не заплатив угодний, значить ми тобі додамо, і ти будеш в нас на перших позиціях. На короткому повідку? У нас багато, чиновникам вигідно, але це для розвитку держави це надзвичайно погана ситуація. Тому наші звернення, вони є і йдуть. Але я бачу в державі проблему. Ми завжди говоримо про фінансовий стан держави. Якщо Україна ближчим часом не отримує позики від МВФ, то ми будемо мати не тільки там по заробітній платі проблеми виплати, з фінансуванням інших капітальних видатків, будівництва і доріг, і ремонти шкіл, і так далі. Тому що я аналізую, що відбувається. Ми бачили на 1 квітня 9 мільярдів залишку на єдиному казначейському рахунку. На 1 травня вже 5 мільярдів. Це при тому, що рік тому в цей самий період було 60 мільярдів. Залишку на єдину 40-60 мільярдів, воно коливалося з місяця в місяць. Зараз 5 мільярдів. Терміни виплати 18-19 рік, 18 мільярдів доларів Україна повинна заплатити по раніше взятих кредитах. Тобто це колосальні суми грошей. І так трошки там хтось казав, що покаже, як керувати державою, але ми якось котимося не туди, куди треба. Далі маємо конфлікт по лінії там президент-прем'єр, про який багато говориться. І також воно для вирішення цих проблем, заробітна плата, стабілізація податкових надходжень, виплата, отримання міжнародних кредитів. Тобто для того потрібно прийняти пакет потрібних для України законів, в першу чергу закон про антикорупційні суди. І тоді вони вимагають, бо ми це взяли зобов'язання на себе, вони не вимагають, бо їх треба. Вони сказали, ми хочемо, щоб Україна стала сильною. Ми готові допомагати фінансово давати кредити. Але поки тут у вас процвітає корупція, поки Україна – це є єдиний такий корупційний організм, що би ви не робили, скільки би вам кредитів не дали, корупція тут все з'їдає, перемелює і нічого не видно. Для того, щоб боротися з корупцією, міжнародні донори профінансували, створили ми там НАБУ, створили САП. Ми бачили, три роки існують, перші справи, непогані справи, як кажуть політики, ловили велику рибу, ловили на хабарях народних депутатів, міністрів, заступників міністрів, але пізніше справи розбивалися або по судах, або вони до сьогоднішнього дня навіть не передані до суду. І я наголошу, у нас на сіру справа, дуже 100 мільйонів застави, до сьогоднішнього дня руху нема. У нас Розенблат, якого там передають гроші, видно, картинка подій, вели його довго-довго, зафіксували все. Сьогодні він далі народний депутат і визнаний потерпілим. Тобто логічним завершенням створення антикорупційного суду, який буде судити корупціонерів. За це повинна проголосувати Верховна Рада. Верховна Рада, як осередок корупції, більшість чиновників чи депутатів, які голосують чи лобістські законопроекти, чи по вказівці там свого керівництва, законопроекти, які вони навіть не розуміють, чого вони голосують, вони створять суд, який потім буде судити їх. І вони бояться це робити. Хто таке хоче? Хто таке хоче. І тому Америка, Європа каже, ви, якщо задекларували боротьбу з корупцією, хочете вийти на міжнародні світові стандарти, будь ласка, наводьте все в порядок, і ми вас підтримуємо, ніхто не відмовляється. Ми кажемо, все, добре, ми створимо антикорупційний суд, завтра буде. Пішли, кажемо, ми створимо, але давайте ми так створимо, щоб він судив тільки того, кого ми хочемо, а тих, кого потрібні люди, кум, брат, сват, ми ж з ним там 10 років бізнес робили, як його судити? Чи він відповідає за Житомирську область, чи він там мені має результат дати, я зараз засуджу, хто мені там буде президентські вибори робити. Розумієте? От в нас система збудована на корупції. І хто би не приходив, що би не робив, поки ми оце не зламаємо,
нам буде дуже тяжко вийти з сьогоднішніх проблем, які в нас існують в державі. Микола Васильович, то чи будуть тоді дочасні парламентські вибори? Я декілька разів робив прогнози, і не завжди вони справджувалися. Справа в тому, що у нас в державі керує хаос. Не конкретна людина, не президент, не кабінет міністрів. Держава не має, чи ті люди, які в хаосі, вони не мають стратегії. Так? Тобто, стратегія – це декілька кроків наперед. Тобто, ми маємо думати про державу, ми маємо думати про людей. І незалежно, коли вибори, який буде результат, обрані люди, призначені люди роблять все для того, щоб забезпечити якнайкращий добробут для людей. Наші політики, чиновники, думають про як найкраще для них, щоб виграти наступні вибори, чи мати як найкращий результат на наступних виборах. Тому вони самі не знають, що вони хочуть. Один день посварилися, вже хочуть вибори. Там був конфлікт прем'єр-президент, і хтось заявив, все, будемо вибори робити, і нового прем'єра, і так далі. Нема питань, але щоб призначити нові вибори, треба зробити декілька кроків, які передбачає закон. Тобто розпустити більшість, якої не існує. Тобто це легко. Далі ця більшість відправляє Кабінет міністрів у відставку. Потім створення нової більшості, призначення нового прем'єра. Якщо ні, вибори. Якщо нема нового прем'єра, всі міністри виконують обов'язки і йдуть на вибори. Сьогодні по Конституції виконавча гілка влади, прем'єр-міністр, має зосереджені всі ресурси в руках. І там декілька мільярдів соцеконому. Тобто, якщо вони посварилися, і він ВО, він бере кошти, роздає під своїх людей на округа, і вони виграють президента ці вибори. Тобто президентові невигідно. Але то вони сваряться, то миряться. І самі не знають, як їм краще. Частина людей переконує провести вибори і парламентські дострокові, потім президентські буде легше, а частина каже провести одні і другі дочасно, а частина каже, радить Порошенкові, добути термін і спокійно виїхати з країни, шансів вийти навіть в другий тур вже нема на сьогоднішній день. І єдине, що йому лишається, ще рік побути президентом. Тобто парламентських виборів, як на вашу думку? Я не прогнозую, вони самі не знають, що хочуть, розумієте? Тобто у нас біда в державі, що влада сама, вона кожен день просипається з іншою думкою. Чи виник скандал, конфлікт, наслідки ми не можемо передбачити, які будуть. Це біда держави, бо держава повинна мати стратегію розвитку на декілька років, незалежно хто, чи яке прізвище президента, чи прем'єр-міністра. Косич, якщо вже ми заговорили про вибори, як оцінюєте вибори наші тут місцеві в новостворених ОТГ, які відбувалися 30 квітня? Я свою позицію скажу, бо вона десь, можливо, трошки від партійної відрізняється. Я не прихильник поділу сільських ОТГ чи сільських громад на партії. Кожна партія, яка висувала людей, має гідних, добрих людей, в тому числі і наша партія. Але серед переможців, голови – це одна справа, там люди знають по прізвищах, тут не здуриш, хто вже був головою, зробив, підтримали, обдурив, вибачай, люди скажуть своє слово. Але на цих виборах депутатами сільських ОТГ стають люди, які набирають там 13, 15, 18 голосів. Є 100 виборців, які прийшли, є 10 кандидатів. Серед тих, хто прийшли, переважно родичі, близькі, друзі, які дають перевагу тому, кого ближче знають. І це логічно, і це нормально. І він стає депутатом. Тут я не прихильник, щоб політика і партії вмішувалися сюди. Бо після виборів громада проводить сесію, призначає там заступників, керівництво, і тут я вважаю, що найкраще, щоб ця громада всі об'єдналися і працювали на 2-5 років, наскільки їх обрали, на громаду. Бо якщо ми почнемо в селах створювати фракції, ділити людей, це буде величезною проблемою. Села не ділимо.
Райони я би навіть не дуже ділив, бо нам треба думати, як платити зарплату, як зремонтувати дорогу, як поправити школу, а не як політично себе позиціонувати. Обласна рада, ну тут вже можливо, можна більше орієнтуватися на ідеологію партії, бо люди різні, і ми можемо вже десь так декларувати, кожна партія свої позиції, свій розвиток. А на сільському і районному рівні я вважаю, що це помилка. Я би навіть законодавчо приймав такі закони, які сільські ОТГ, жодних списків, самовисуванці. Йдіть, шановні, кращих оберуть і робіть роботу, а не діліться на партії. Голосуючи, заговорили ви про ремонт доріг. Чи вдасться все заплановане на цей рік зробити? Чи за зимовий період, чи не підведе Укрзалізниця? За зимовий період достатньо буде матеріалів привезено до нас в область? Я би ще не забігав наперед з залізницею. Сьогодні проблема розрахунків. Я знаю, що ще величезні суми, тобто, можливо, боргують. Десь там за цей час, ще за 2017 рік, приблизно 300 мільйонів фірмі ПБС, яка виграла тендери, зробила роботу, не розрахувалися. Це не тільки Франківська, це і там інші області. Але це велика сума. В цьому році ми говорили про те, що бюджет не виконується державний. 4 місяці – це показники, які є в відкритих джерелах. 5 мільярдів не виконано по доходах. 5 мільярдів – значить, у нас бюджет був дефіцитний, так, як ми пам'ятаємо. Це треба десь якісь статті недофінансувати. І тепер думаємо, чи це буде з дороги недофінансовано, чи це буде недофінансовано з інших статей, це вже прийме рішення уряд. Наступне, що, знову ж таки, якщо ми не отримуємо кредити, а ми передбачали в бюджеті, що ми будемо мати кредити фінансування, тобто нам треба буде ще знімати з інших статей гроші, купляти валюту і платити МВФ боргове зобов'язання, щоб уникнути дефолту. Тобто прогнози рано робити. Я чув, що десь і прем'єр, і президент анонсували, що в період з 15 по 25 травня буде створено антикорупційні суди. І я вірю, що це можливо, бо в державі насправді люди ще цього не бачать, ще не видно. Криза, яка, я би її порівняв з кінцем 90-х. Це останній рік, коли у нас була колосальна заборгованість, там більше як півроку, по виплаті заробітної плати бюджетникам. Колосальна заборгованість, тому я би надіявся, що буде створений корупційний суд, кредити отримаємо, держава трошки піде стабільніше, бо якщо ми ще за лютий у квітні не заплатили зарплату, і знаєте, ну це може бути, допускаю, всяке може бути, але хоча б один з великих чиновників вийшов на трибуну і сказав, вибачте, давайте поправимо цю ситуацію на рівні там віце-прем'єра чи міністра праці, це би я зрозумів. А вони всі кажуть, що у нас все класно, що у нас все добре, що у нас жодних проблем нема, що у нас децентралізація проходить. І вони загальні цифри бачать. Може, одно місто Київ може мати там 2-3 мільярда на депозиті, а Тлумацький район чи Верховинський район має декілька мільйонів заборгованості. А вони то все, знаєте, середньоарифметичне. Це середня температура по лікарні визначила. Підхід неправильний. Дуже легко поправити, але потрібно бажання, знання і розуміння. Косич, до наших буденних проблем. Не проблем. Це гарна інформація. Відбувся Карпатський простір. Ви були учасником цього дійства безпосередньо? Знаєте, як житель... Як глядач. Ні, як житель центральної частини, то були дні, що до 3-ї, до 5-ї був учасником, слухав, що відбувалося і чув. Не нарікаю, ну це свято. Комусь подобається, комусь не дуже. Зробили свято, це гарно. Єдине, критикувати не буду, хвалити не буду, бо всюди не був. Знаю, що є задоволені, є люди, які би покращили. Що би рекомендував організаторам, так? Якщо буде цікавити моя думка. Перше,
Є в Америці добра традиція, коли там чи не свято, заборонено в публічних місцях розпивати алкогольні напої. У нас перед заборонено розпивати публічні напої. Навіть якщо там людина бере якесь там пиво чи ще щось, вона в пакетику і п'є. Величезні штрафи. Що було у нас? Ну, це не вина міста, я не буду казати, що це, але от тут біля адміністрації всі лавочки. Чи це там, де шашлик продавали, чи десь там, де з магазину вийшли всі лавочки, накрито, накришена кубаса, по 100 грам наливають. Я йду з дітьми. Дітки самі бігають десь, бо то свято. Нецензурні слова, алкоголь присутності – це не прикрашає свято. Не вина організаторів, але можна рішення виконкому заборонити там розпивати алкогольні напої. Ну, виконком десь забороняє, так, продавати алкоголь з 23-ї години чи з 22-ї години. Правильно, неправильно прийняли рішення. Я підтримую, бо мені воно вважається правильним. І так само заборонити розпивати алкоголь. Є поліція, є муніципальна варта, які штрафувати людей, які там попередити може, хто не знає. Після попередження штрафувати. Друге, ну, ярмарка перед будинкою адміністрації, можливо, трошки більше під один стиль палатки зробити. Є там вишиті сорочки, є сувеніри, ну, можливо, так гарно розкласти, нехай торгують. Але шашлик, алкоголь, оці всі, я би виніс трошки в друге місце. Ну, перше, що 3 дні, я зранку встаю, 9-та година йду, а оці всі, що жарили шашлики, варили плов, на вулиці Грушевського цього все миють в каналізаційному люці. Ну, там, де точно цей має стікати. Вони то все миють таким ентузіазмом, стоїть велика черга тих людей, щоб помити. Це також неправильно. Там жири, які потім заб'ють оті всі, там багато жирів, вони все скидали туди. Це також рекомендую керівництву міста проконтролювати і поставити людей. Перше, по можливості шашлик і то все, алкоголь трошки винести з цього місця окремо. І якщо, звичайно, що люди 3 дні торгують, їм треба мити. Все треба мити. Забезпечити якось так, щоб вони мили без шкоди для ливневих каналізацій, які потім заб'ються в місті. Ну, ми очікуємо Порто-Франко. Знову ж таки, ще одне таке дійство грандіозне. Будуть враховані, як ви думаєте, ці зауваження, помилки? Дивіться, якщо вони хочуть зробити гарно, якісно, я думаю, що вони врахують. Свята треба робити. Це і для місцевих жителів, це і жителі області з'їжджаються. Багато туристів з різних країн. Франківськ – дуже класне місто. Нам треба його рекламувати, робити якісь там гарні промоції. Порто-Франко, він входить в один з найкращих фестивалів в Україні, там по попередніх роках. Тому варто робити. Ідеально нічого не буде. Питання не в тому, що ми помиляємося, питання в тому, чи ми аналізуємо, виправляємо помилки, чи ми йдемо далі і робимо ще гірші помилки. Тобто, якщо, ну, от, моя думка така, я можу її озвучити керівництву міста кому-небудь, не критикую, всяке може бути. Але, будь ласка, якщо прислухатися, другий рік просто буде краще, приємніше. Просто ще одна така, вже знову ж таки повертаємося до загальноукраїнських питань. Була така ідея про помісну українську православну церкву, єдину помісну. Як на вашу думку, і чи чули ви висловлювання на цю тематику глави Української греко-католицької церкви Святослава? Ну, на мою думку, знаєте, ну, для мене воно нічого не міняє. Я вірю в Бога, ходжу до церкви, поважаю всі релігії, засуджую русський мір, який пропагує московський патріархат. Я не проти там їхньої церкви, але ідеологію засуджую, відкрито засуджую. Я не вважаю, що держава повинна настільки вмішуватися у політику чи визначення церкви як такої. Але навіть якщо воно буде прийнято рішення, поганого, напевно, не бачу в цьому нічого, але мені здається, що це використовується
як початок президентської кампанії діючого президента. Так воно виглядає. Бо у нас було 4 роки, ми слово про це не говорили. Тут раз, рік до президентських виборів, і ми шукаємо теми, які можемо потім продавати як успішні ходи і на ньому робити там президентську кампанію. Оце я різко засуджую. Жоден чиновник, чи президент, чи депутат, він не повинен цього робити. Люди оцінять, чи це добре, чи погано. Навіть якщо ви домовилися там з Варфоломеєм і маєте якісь наступні ходи, вже озвучте, коли буде прийнято кінцеве рішення. У нас так нашуміли, Верховна Рада, ще щось, а й далі пауза. А якщо нічого не вийде з цього? Ну, як потім людям дивитися в очі, що їм казати? Бо ми всі казали, що це там величезна перемога, що ми будемо мати. Нічого в цьому поганого нема, що у нас буде там українська єдина церква, що буде об'єднання. Але це справа настоятелів церков, релігійних громад. Саме про це я говорю. Хай вони собі визначаться, хай вони собі з ким хочуть, як хочуть. Буде церква, буде оголошено, що хто хоче, може приєднатися, не приєднатися. У Західній Україні 2/3 церковних громад належать до Української греко-католицької церкви, яка підпорядкована Риму. Воно трошки вже інакше. Друге, що у нас, коли йде війна, і коли у нас є найбільш сепаратистськими осередками сьогодні ті міста, в яких має перевагу церква Московського патріархату, то навіть спецслужби такої операції не проведуть, щоб об'єднати ці зараз церкви Московського патріархату проти української політики, розумієте? Делікатні справи, тут треба кожен хід, ну, хто грає в шахмати, розуміє, прораховувати, як відповідає суперник, і які я буду мати ходи наперед. Шахмати, ну, 5, 7, 10 ходів треба думати, комбінації, так, так, так. А якщо ми граємо одним ходом, ну, успіхів у нас виграти дуже мало. Ну, і в ці дні вшановують жертви Другої світової війни, а в той же час у Кремлі чествують нового царя. Можна сказати, Гітлера 2. Як на вашу думку, це світова спільнота якийсь той досвід отримала від Другої світової, чи все-таки ми на ті самі граблі наступаємо? Ні, ну, то, що Путін гірший від Гітлера, я це говорив давно, і ці події, коли, які передували інаугурації, 1600 затриманих, і оператора каналу в прямому ефірі затримують, це то, що хотіли, то маєте, їжте на здоров'я, як кажуть. Так вам і треба, шановні росіяни. Хочете царя – майте. Хочете мечем по голові, будете мати мечем по голові. Просто світ прийняв рішення про демонтаж Росії як країни найбільшого терориста, найбільшого паразита. Країна, яка порушила світові порядки і не має права на існування. Їм залишилося дуже недовго. Як вони будуть робити, що б вони не робили, вони приречені. Росія – це великий сировий придаток Європи, цілого світу. Що вони виробляють? Назвіть хоч один товар, продукт, який вони виробляють якісний. Айпеди, айфони, технології, програми. Нічого не мають. Які машини, яку техніку виробляють? Транспорт. УАЗики 77-го року розробки, чи Жигулі, які там через раз заводилися, чи і моделі розроблені ще з Радянського Союзу, оці конструкторські. Чи вони, може, якусь техніку побутову, телевізори збирають, марки якісь назвати їхні. Та натомість вони зброя нічого. У них. Зброя розробки Радянського Союзу. Не мають вони зброї. Зброя в них не літає. Вони тільки розказують, кричать, що ми сильні, ми дамо ракетний, ядерний удар. З того, що вони випустять, половину взагалі розірветься на місці, не злетить, половину буде перехоплена або частина перенаправлена на них же. Ніхто їх не боїться, всі розуміють. Але це є величезний по території монстр. І світ не може в один момент демонтувати, бо треба прийняти рішення, як його поділити.
хто в якому регіоні візьме владу, бо ми бачимо, які створюються прецеденти з біженцями по там Сирії і так далі, коли конфлікт спричиняє там колосальну кількість біженців, вони біжать в Європу, Європа не має що з ними робити. Тому ця проблема існує, але я би зараз не дуже звертав увагу, вони без нас розпадуться, я би звертав більше увагу на нашу війну, бо ми там міняємо АТО на інші назви, але нічого не міняється. Я порахував, що тільки з Івано-Франківської області ми за 4 місяці заплатили більше як 100 мільйонів гривень військового збору. Це Франківська область, 4 місяці. Тільки бюджетники, які фінансуються з місцевих бюджетів, тобто фонд оплати 650 мільйонів місячно, це майже 10 мільйонів. Ми з вами, хто отримує кошти там з бюджету, 1,5% не видно, але це 10 мільйонів. Підприємці платять, підприємства, які фінансуються, чи організації, які з державного бюджету. 4 місяці, більше 100 мільйонів. Це одна область, далеко не найбільша область в Україні. А у нас якось воно нічого не рухається з місця. Солдати наші далі живуть у тих казармах, по вухах, болоті. Озброєння в нас не покращується, тому у нас дуже-дуже багато своїх проблем, які треба нагально вирішити, і кошти для цього є, бо це цільові кошти, 1,5% військовий збір. Ну, як на мене, зміни все-таки якісь відбулися. Тепер говорять вже не так про наші втрати, як про втрати ворога. От у засобах масової інформації ви помітили таку тенденцію? Дивіться, ну, є поранені і є вбиті з нашого боку. Декілька раз на тиждень інформація проходить. Щоранку дивлюся новини, і воно є. На жаль, є. Ворог мене не цікавить. Ворог для того, щоб його нищити. Його треба нищити. Чим більше і швидше знищимо ворога, тим швидше отримаємо перемогу. Війна, на жаль, вона інакшою механізму не передбачає, як нищити ворога. Не цікавить мене ворога. Нам цікавить українські хлопці, які гинуть. А ми не пересуваємося ні на метр по лінію кордону. Почитайте історію Першої світової війни. Межа Німеччина-Франція, лінія фронту на місці, зранку стріляють одні, після обіду стріляють другі, 2 години перемир'я, щоб забрати вбитих поранених, і далі знову по черзі стріляють. Це не війна, це знищення наших хлопців. Я передбачаю, що має бути за 4 роки, як мінімум, стратегія і прийнято рішення. Воюємо, значить воюємо. Не воюємо, значить будуємо коридори, відключаємо воду, газ, світло і живіть собі окремо, поки не попроситься. Є багато варіантів вирішення конфліктів. Найкращий з них – це хорватський, звичайно, який можна застосувати, але треба мати волю і бажання. Не буде волі і бажання, ця війна може тривати ще не один рік. Тепер прошу Бога, аби ваші слова не справдилися, аби вона якомога швидше завершилася. Микола Васильович, дякую, що зайшли до нас в студію, що були учасником нашої розмови. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Будьте здоровенькі, обов'язково побачимося.